Сіманян повертає до ефіру такого собі придурка Красовського. Хто він такий? І це насправді оця історія є на. Особливо цинічною е, в образі семенян постати перед сусиллям перед суспільством в такому статусі дуже дбайливої жінки-матері, е, і оця новина про повернення Антона Красовського. Вона насправді є е, е, просто кричущою. Е, нагадаю, що Симонян є очільницею пропагандистської машини, яка називається Раша Today». І от зараз з'явилася історія, що вона повернула в ефір ось цього повного придурка Антона Красовського. Хто він? Як я вже говорив? Пам'ятаєте одного такого російського пропагандиста, який вже навіть за мірками російської пропаганди восени минулого року вийшов за ці рамки, і відтак був звільнений з Раша Тудей? Це якраз був Антон Красовський, який в одному із ефірів. Ось що сказав е, з приводу е, українських дітей, які називають росіян москалями. Він сказав, що їх потрібно моментально вбивати. А конкретна цитата звучить так: а топіть таких дітей надо. раз сказав, що москалі окупували Україну, сразу же брасаєш його в ріку з бурним теченням. і в смерековую хату забігають жечь Ну ось це. Цим придурком, я справді я інакше не підбираю слів до нього. Було сказано у жовтні минулого року, і це навіть було вже ту матч для найбільш упоротих представників російської країни-терористки. Е, тоді навіть голова слідчого комітету Російської Федерації Бастрикін відкрив проти Красовського кримінальне провадження. А Симонян, звісно, що звільнила його із Рашатудей зі словами: ета діка і ам'ярзітельна. І що ви думаєте, минуло пів року? Чи знайшли злочин у словах Красовського? Чи може його спіткав ще більший народний осуд? Ні, аж ніяк. Його просто-напросто повернули до ефіру Russia Today. І, звісно, цей рабопідданий Симонян одразу відвалив їй за це гору компліментів, які звучать ось так. Просто гидко їх насправді читати. У мене ніколи не було лучшого начальника, я ніколи не жив ні з ким так, душа в душу, щоб дишати, думати і говорити. Одинаково. Сколько раз Ріта мене прикривала, сколько раз ссорилась, отвойовувала, спасала. Маргарита – мой талісман, мой феншуй. Я не можу представити свою жизнь без неї. Знаєте, чесно, після такого навіть хочеться рот помити із дезінфектором, бо навіть гидкий голос такі слова е, говорити: чесне слово, просто дуже. Оце справді огидно. Та бридко. але все це на жаль працює, адже в Росії ні на йоту не зменшилася навіть підтримка російського царя і всієї їхньої антилюдської машини. Стадо далі обожнює свого царя, і все це не може призвести. Інакше як до очікуваного розвалу цієї недоімперії минулого тижня е, про неї говорив сам Путін, коли його десь там в кулуарах зловив е, російський журналіст і запитав: а от чим це все загрожує? Путін тоді так і сказав, що створиться країна Московія. Він цього боїться, звісно. Він не сказав, що так буде. Він цього боїться. Що створиться країна Московія, що буде десь там Сибірська країна і тому подібне. Е, так ось минулого тижня говорив Путін. Цього заговорив другий за значенням терорист Ерефії Ігор. Стрілков Гіркін у своєму телеграмі бойовик поділився роздумами про насправді нікчемне, як він сказав, життя російських людей покоління Путіна він написав: ось що Що-то так подумалось: покоління Путіна зараз час їм 70, 70 плюс-мінус має замечательный і навіть вероятный шанс прогадить уже вторую страну подряд за одну лишь свою нічтожну жизнь. Тобто за ось цих 70 років, як він вважає росіянці, змогли прогадити, щоб не говорити гірше, так дві великі країни радянський союз і на черзі. Російська Федерація тільки от е, Гіркін забуває трішечки, що відпетляти нікому не вдасться у цьому процесі, і що він напряму буде причетним до цього е, процесу розпаду Ерефії, адже саме він з 2014 року став учасником вже цього процесу, коли його мерзенна нога переступила кордони України і зайшла в українське місто Слов'янськ. А ще коли саме за його наказами був збитий Малазійський Боїнг, і всі його 298 пасажирів та членів екіпажу загинули. У небі над українським Донбасом, тож від справедливого покарання відпетляти в цій ситуації не вдасться нікому.